У нас в студии новый гість Арсений Фінберг, автор проекту «Интересный Киев» и также автор волонтерского проекта «Dream Kyiv». Взагалі, людина, яка знає багато про Київ і бореться всією душею за те, аби Київ зберегти в тому вигляді, якому він до нас дійшов до останнього часу. Тож, вітаю в студії «Київського ранку». Доброго ранку. Взагалі, ви так, да, ви говорите темою Києва, багато чого знаєте. І не лише там про місця, не лише про маршрут, а також знаєте про те, як рятувати його, да, від того, що з ним зараз відбувається. Да, ну я більше про такі сумні моменти, які з ним відбуваються. Там про історичні пам'ятки. Коли там буває згорає історична будівля, і вже потім її там зносять і будують там ще щось там, не знаю, величезні бізнес-центри. Так. Зрештою, чим ви зараз займаєтеся? Ви ось нещодавно ось на Київ Смарт Сіті представляли ідею стосовно збереження київських пам'яток, да, історичних пам'яток. Розкажіть. Трохи виправлю вас. Це було не так нещодавно. Цією темою я займаюся вже близько 3 років. Так. Три роки тому я був автором першої взагалі петиції до Київської міської адміністрації, і вона трохи пафосно називалася «Унеможливити знищення історичних пам'яток в місті Києві». І коли я дізнався, що такі сервіси запускаються, вирішив, що це для мене один з найважливіших, щоб зберегти ту історичну спадщину, яка в нас є в місті, щоб її показувати туристам, які приходять на мої екскурсії, а також зберегти... Тобто такий певний собі реєстр історичних пам'яток. Створити, ну, тобто там багато пунктів в цій петиції. Один з них – це саме створення цього реєстру. І там за ці 3 роки цей реєстр був так і створений. І зараз на сайті міської адміністрації вже є повноцінна карта всіх історичних пам'яток міста. Зараз її дуже активно наповнюють. Але мої цілі набагато більше. Я хочу, щоб будь-який киянин міг подивитися, крім загальноісторичної інформації, подивитися стан будинку, подивитися, коли тут востаннє була інспекція. Чи знає... Це, до речі, таку обширну інформацію. Це, до речі, не менш важливо, тому що те, як виглядають фасади історичних будівель в Києві, це теж така дуже сумна історія. Ну, я вірю, що це буде змінено. Mm-hmm. Наприклад, ми зараз бачимо досить активну роботу по вивісками, по рекламним носіям в місті. Я сподіваюся, що колись таки дійде справа і до фасадів історичних будинків. Да? Крім за ці 3 роки самого реєстру, які ще успіхи саме цієї петиції та цього проєкту? Разом з робочою групою ми підготували пропозиції змін до законодавства України, тому що виявилося, що саме закони України не є досконалими в плані збереження історичних пам'яток. Угу. І ці зміни вже навіть пройшли перше читання в Верховній Раді. Тобто є шанс, що як не менш штрафи за порушення і руйнування історичних пам'яток будуть збільшені. А також в міста з'явиться можливість забирати у власність міста будинки, які власники доводять до руйнації. Ага. Зрештою, якщо, наприклад, підприємець там розмістив величезну вивіску, там яка перекриває там всі ці архітектурні, да, задуми, то зрештою його будуть штрафувати, да, ну, за цією ідеєю. Його будуть штрафувати, і якщо будь-які вивіски зараз мають проходити спеціальне узгодження міської адміністрації. І, звісно, на вивіску, яка порушує норми, ніколи узгодження не дадуть. І, скоріше все, цьому підприємцю скажуть знести цю вивіску. Якщо він це сам не зробить, то це за нього можуть зробити міські служби. Як це зараз ми бачимо, активно робиться в усьому центрі міста. Зараз якраз займаються Ярославом валом. Перед цим були Нижній та Верхній вал, перед цим був Хрещатик, басейна. Ця служба досить активно сотнями вивісок знімає щотижня. Зрешто, є надія, що... Тобто в цьому є сенс, це робиться постійно і регулярно? Є правила розміщення рекламних носіїв в місті Києві, які були затверджені десь 2 роки тому, і з тих пір досить активно вичищається місто від незаконної або неправильної рекламних носіїв, вивісок і тому подібне. А чим, зрештою, можна пояснити те, що ось таке візуальне засмічення в Києві існує доволі таки сильно у порівнянні з європейськими країнами? Перш за все тим, що останні майже 20 років не існувало жодних правил і жодного контролю за тим, як і які рекламні носії розміщуються в місті Києві. Цим детально почали займатися тільки останні 2 роки. І саме за останні 2 роки ми бачимо чимало змін. Ми бачимо знесення великої кількості так званих бікбордів, да, в центрі, і не тільки в центрі міста. І ми бачимо набагато краще вже з вивісками і з оформленням фасадів будинків в історичній частині міста. Як ситуація з історичними будівлями? Тому що дуже багато в центрі будівель, які занедбані, взагалі нібито не використовуються, вони просто там закриті, заколоченими про вікнами. Взагалі можна мовчати. І поділ, і це навіть там є і на Січових Стрільців такі будинок, і на Рейтерській теж такі є будинки. Що з тими будинками? Як взагалі міська влада має реагувати на них? Як знаходити власника і що йому...
говорити? Ну, насправді досить важко говорити загалом про всі історичні будинки, так. Тому що в Києві тільки 2,5 тисячі історичних будинків, які є історичними пам'ятками. За як ви взагалі знаходите нові будинки взагалі до свого реєстру? Я не займаюся реєстром, вибачте, цим займається спеціальний департамент охорони культурної спадщини Київської адміністрації, і в них є певні критерії, певні правила, які за яким відбору. Але навіть, наскільки я знаю, зараз нові не знаходяться, їх вже є, і зараз є величезна робота по опису і по каталогізації саме цих будинків, які є, і по збереженню того, що вже є. Але відповідаючи на ваше запитання, перш за все з'ясовується власник. І якщо там частина з них знаходиться в державній власності, частина з них знаходиться в міській власності, частина з них знаходиться в приватній власності. Якщо це приватна власність, то там є певні норми, які можуть бути порушені. І зараз вже існує процедура, що будинок, якщо власник доводить до руйнації, місто може просто викупити по остаточній вартості в цього власника і передати цю будівлю місту. Тобто така процедура є, вона тільки опрацьовується, як вона буде працювати, але тим не менш є сподівання, що... А якщо будівля у власності міста або у державній власності? Якщо будівля у власності міста, то також є поняття як охоронний договір. Да? Це договір, який заключається з конкретною установою, яка опікується цією будівлею, що саме вони можуть робити, що не можуть робити на цій пам'ятці. І потім точно так же, як і приватного власника, там навіть державні компанії можуть накладатися штрафи за ці порушення. А яка зараз така, знаєте, найбільш поширена схема по тому, як руйнуються пам'ятки в Києві, да, як... Тому що ми бачимо, що дуже, ну, іноді навіть громадськість не розуміє, зрештою, там, чи справжня та пожежа, чи зрештою це пожежа з метою, там, з тією метою, аби знести ту будівлю. Що вірити? Таких схем чимало. Я не хотів би їх проговорювати, давати комусь підказку або щось, але... А як з цим боротися? Да, зрештою, краще договорити про це, да, як можна вплинути на це? Вплинути на це змінами законодавства, тому що поточне законодавство до цього часу майже не дозволяло боротися з тим. Але ті зміни, які запропоновані, які вже пройшли перше читання, є шанс, що трохи покращать роботу і, перш за все, зробить більшими покарання за таке доведення пам'яток. Окей, у нас є таке невеличке відео стосовно таких найбільш прекрасних видів Києва. Пропоную зараз їх переглянути. Зрештою, Арсенію, ми будемо вам дякувати, що прийшли в студію «Київського ранку». Сподіваюся, що і спільними зусиллями, і, зокрема, ваші зусилля по збереженню історичних пам'яток, вони принесуть нам плоди, і ми всі разом зможемо насолоджуватися тим, що нам наше... І наші що ми отримали. Ваша дозволу, невеличку пораду. Глядачам, гуляйте містом. Місто дуже заслуговує того, щоб ним гуляти. І просто роздивлятися уважно навкруги. Насправді дуже красиве місто.